Україні вже скоро обіцяють безвіз до Європи, та й літо вже незабаром. Тому саме час збирати валізи. Але в першу чергу варто вибрати серед розмаїття пропозицій надійний чемодан, який буде допомагати вам у подорожах. Спочатку визначтесь з розміром. Мені хватить уїхати з маленькою сумкою. На неделю, на две я могу уехать с маленькой сумкой. Другие женщины приходят, берут супербольшой чемодан, им это на две недели. Я не знаю, для чего, конечно, такой большой чемодан, но как бы люди берут. Існують маленькі чемодани до 10 кілограм завантаження. Такі можна не здавати у багаж, а брати до салону літака. Далі середні та великі для багатоденних подорожей. Але все залежить від ваших потреб та планів. Якщо визначились із розміром, врахуйте вагу чемодану, краще легший. Потім погляньте на матеріал виробу. Зараз існують два основних типи – текстильні та пластикові. У останніх є ризик побиття. Главное его правильно загрузить, чтобы не было внутри пустоты, потому что пустота – это первый же удар. Может, хорошо, если хорошо упал, а если упал нехорошо, и чемодан треснул. Как правило, его могут не сделать, и все, потому что это поликарбонат, и он практически не появится. Падает чемодан, падает, он падает на камень какой-то, грубо говоря. Если там пустота, он может пробить чемодан. Погляньте також на материал подкладки, фурнитуру, колеса. Два колеса, они прочнее, чем четыре. Просто единственное, что люди удобнее, просто четыре колеса удобнее. Это когда как пол, как в магазине, плитка. Если на улице, на четырех колесах ты сильно не поведешь. Важливою деталлю є ручка. Зауважте, чи справний механізм, чи легко ручка змінює положення, а також запам'ятайте, що навантажену валізу не можна підіймати за транспортну ручку. Не забуваємо і про допоміжні засоби, які можуть стати вам у нагоді. Тут повинні бути замки, кодові замки обов'язково, але є без замків, є з замками. В якісних чемоданах також є так звана система ТС. Це спеціальний замок, який можуть відкрити без вас на митниці спеціальним ключем. Звісно, має бути також гарантія від виробника та магазину і можливість заміни запчастин. Але вибрати якісний чемодан – це ще півсправи. Зібратися у поїздку – дуже непроста справа. Що взяти з собою, а що залишити вдома? Спробуємо розібратись. Цьому нам допоможуть спеціалісти туристичної фірми. Прежде чем вы будете складывать свой чемодан либо рюкзак, вам необходимо хорошенько продумать то, что вы в него будете ложить. Можно составить список. После этого хорошенько еще раз продумав весь список, подумайте, нужны ли вам эти все вещи. Потому что по статистике 50% вещей, которые берут люди с собой, в поездке им просто не пригодятся. Слід добре продумати комплекти одягу, які ви точно будете носити. Вот сегодня я, например, приеду, и в этот день я одену шорты, вот эти, вот эту футболку. Эта футболка у меня комбинируется, там, допустим, с этими же джинсами. То есть вы стараетесь подбирать эти вещи по вашему же списку, который вы составляете заранее, максимально, чтобы это занимало меньше. Потому что если у вас будет полный чемодан, существует вероятность того, что в том же аэропорту произойдет так, что у вас будет перегруз, и вам за него нужно будет платить, и у вас элементарно не останется просто место на те же сувеніри. Тобто, якесь відділення або ячейка обов'язково повинна на них залишатися. Важливо правильно розкласти речі. Складати одяг краще не стопкою, а рулонами. Саме тяжелое ми завжди ложимо на низ чемодана або рюкзака. Це можуть бути, наприклад, та ж обувь. Обуви рекомендується брати не більше трьох пар. Це стосується літнього відпочинку. Тобто для чоловіка це, наприклад, мокасини, літні тапки і кросівки. Для жінок мокасини можуть змінятися на босоножки. Експерт застерігає класти до чемоданів документи. Вони мають бути тільки при вас. Придбайте засоби для загару та після нього ще вдома. А також візьміть медикаменти. Мінімум, який ви берете з собою, це таблетки від голови. Це обов'язково противовірусні средства. Потім обов'язково щось, либо активірований уголь, либо, ну, білий, либо чорний. Це обов'язковий пункт. І ті специфічні препарати, які ви приймаєте. Напрям подорожі також треба враховувати при зборах. Рекомендуємо обов'язково брати ще головний убор і якусь футболку з длинним рукавом, тому що сонце, ну, допустим, в тому ж Єгипті або Турції, там до 35-40 градусів, і просто некомфортно вам буде ходити по вулицям. Отже, бажаємо, щоб чемодан став для вас помічником, а не тягарем, і гарних вам подорожей!